Привіт! Цей випуск Крим Реалії – спільний проєкт Української служби Радіо Свобода та Українського радіо. У мікрофона працює Роман Спірідонов. У п'ятницю, 13 вересня, стало відомо, що з російського полону повернулась кримчанка Лінія Умєрова, яка була затримана російськими силовиками за звинуваченням у шпигунстві. Крім неї, Україна повернула з російського полону ще 48 українців. Під час виступу на 4-му саміті Кримської платформи президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна не торгує своєю землею і не кидає своїх людей. Для того, щоб повертати людей з російської неволі, країні потрібен максимум міжнародної підтримки, додав Володимир Зеленський. На яку допомогу та участь яких країн розраховує Україна, чому так важко повертати з російської неволі саме кримських бранців та як досягти справжнього миру без жодних альтернатив та заморожених окупацій. Про це поговоримо за декілька секунд. У 4-му саміті Кримської платформи взяли участь 60 представників різних країн та міжнародних організацій. Вперше була присутня Аргентина, Організація Чорноморського економічного співробітництва та Міжнародний альянс з питань свободи релігій та віросповідань. У службі забезпечення діяльності Кримської платформи зазначають, що цього року, незважаючи на війну, до Києва особисто приїхало багато представників держав-союзників, зокрема Хорватії, Чехії, Молдови, країн Балтії. Як повідомляла в нашому ефірі постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева, на саміті 5 головних тем: питання територіальної цілісності України, реінтеграція тимчасово окупованих територій, успіхи України у Чорному морі, розвінчення російських міфів на тему Криму та повернення цивільних полонених з російського полону. У червні цього року було звільнені з російських в'язниць 10 громадян України, серед них перший заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Наріман Джелял. Володимир Зеленський розповів журналістам, чому такі звільнення відбуваються рідко. Давайте послухаємо. Вони в цілому складно йдуть до звільнення наших політичних в'язнів, в тому числі, безумовно, кримських татар. Йдуть обміни щодо військових полонених, тому що військових полонених ми можемо обміняти на військових полонених. З кримськими татарами ви розумієте, що вони їх незаконно утримують, як і багатьох інших, ще раз підкреслюю, політичних в'язнів, журналістів, митців, режисерів. Ви знаєте всіх цих людей, що просто говорили правду. Вірили і вірять в свободу і борються своїми словами, своєю правдою, своїм мистецтвом. І тому складно забирати їх додому. Тут треба, щоб був тиск всіх партнерів, щоб все ж таки спрацювала система всіх на всіх. І як би там не було, тому що по-іншому поки що це складно зробити. Ми працюємо через партнерів, ви знаєте, що ми працюємо і через Емірати, і через Катар, через Туреччину, працюємо з Азербайджаном, з усіма країнами, які мають великі представництва і великий вплив, мусульманський в тому числі, мають вплив, але поки що успіх такий, який він є. А я представляю гостя нашої студії, учасника 4-го саміту Кримської платформи, голову Кримського татарського Меджлісу кримсько-татарського народу Рифата Чубарова. Гість студії. Вітаю вас, Рифат ага. З початку окупації Криму зафіксовано 318 політв'язнів та переслідуваних за кримінальними справами, 216 з них є кримські татари. Про це ще у березні повідомляв Кримсько-татарський ресурсний центр. Як змінилася ситуація на сьогодні? Більше 20 людей, 27 політв'язнів, які мають хвороби, що не сумісні з знаходженням у місцях позбавлення волі. 7-8 людей, які в дуже критичному стані, але і їх не звільняють. Отже, в умовах окупованого Криму легко потрапити за грати, будучи незаконно засудженими, ніж звідти звільнитися. Пан президент України сказав, чому не вдається обмінювати політв'язнів
в тому числі кримськотатар, політв'язнів, які з Криму. І він навів справедливо той фактор, що тут ми, з точки зору Росії нема кого міняти з нашої сторони. Ми ж не беремо заручників незаконно громадян Росії і не тримаємо їх в себе як такий матеріал для обміну. Але росіяни ж до людей підходять як для предмету торгу такого. Але є ще інший фактор, мені здається, про нього треба говорити, він очевидний. Це своєрідна помста з боку окупантів до тих людей, які в Криму не схиляються, не приймають окупацію, залишаються вірними своїй землі і своїй державі. І тому окупанти, не розглядаючи будь-які питання щодо можливого звільнення політв'язнів, вони в такий спосіб їм мстять. Ви вже сказали, що в Україні немає політв'язнів, немає заручників, але коли у нас деякі є, яких вони вважають політв'язнями, але це злочинці, як засуджений за зраду. Шуфрич. Скажемо, він ще тут. Він ще не засуджений. Він ще не засуджений, але сподіваюся, що він буде засуджений. Але інша справа, чи зацікавлена буде Москва його обміняти на якусь кількість наших громадян, як було, скажімо, з Медведчуком. Я думаю, що нам треба всі ці можливості використовувати. Тут принцип всіх на всіх. От як це розуміти? Всіх наших українців, про яких каже Володимир Зеленський, коли кажуть, що наші громадяни, то це зрозуміло. А з іншого боку, це хто може бути, окрім Шуфрича? Якраз тут у нас немає такого, як сказати, обмінного матеріалу, бо принцип всіх на всіх – це такий загальногуманний принцип, але коли мова йде вже до практичної реалізації, беруть, умовно кажучи, 100 військовополонених з однієї сторони і 100 із іншої. Або там беруть якісь там такі інші групи, як було останній раз з цивільними, там були питання священників, звільнення священників, і тут втрутилися дуже такі потужні сторони, і Ватикан, і інші держави, було необхідне звільнення, не необхідність, було питання звільнення Нарімана, тут включилися інші країни, і Туреччина, і арабські країни, і тому якісь там створили групу цивільних людей, 10 чоловік, і жінки там були заручники, цивільні люди, громадяни, але це ж було один раз. Давайте послухаємо ще один фрагмент з виступу Володимира Зеленського на саміті. Він про заклик до мусульманських країн стосовно звільнення кримських татар з російських в'язниць. І звертаюсь до учасників Кримської платформи, нам потрібен максимум підтримки, щоб повертати людей з неволі і зупинити всі російські знущання. Для чого в окупованому Криму переслідують кримських татар? Для чого там вже 10 років репресій проти мусульман і багатьох інших, хто просто хоче жити вільно своїм життям? Для чого більшість людей в російському полоні жорстко катують? Не можна на все це заплющувати очі. І я закликаю передусім держави нашого регіону, а це мусульманські суспільства, і Туреччина, і Азербайджан. Будь ласка, проявіть лідерство і допомагайте протистояти несправедливості та знущанням. І вас потрібно, щоб у вас було чутно. Дуже потрібні ваші голоси. Зокрема, протистояти тому злу, яке коїться Росією проти кримсько-татарського народу. Президент, ми чули сьогодні, казав і про Об'єднані Арабські Емірати та Катар. Чому спрацьовує саме співробітництво цих країн? Тут є, думаю, що особливі взаємовідносини з Москвою, вони усталені, вони існують з часів ще існування СРСР, і потім вже після розпаду СРСР це переклалося на Російську Федерацію. Отже, є зацікавленість Москви
в умовах її такого послаблення відчутного у світовій політиці спиратися на тих, хто залишився і залишаються. Це є арабські країни, це є в якійсь мірі Туреччина. І це є, ви почули в виступі президента назву країни Азербайджан. Нещодавно президент Азербайджана Алієв приймав Путіна в Баку. І зрозуміло, що наші очікування, сподівання, що на цих зустрічах мало б підніматися питання життя людей, які кинуті за грати лише за те, що вони залишаються вірними своїй землі, своїм переконанням, своїй державі. Тобто в прямому розумінні це в'язні сумління і патріоти своєї землі, своєї держави. Для Азербайджана, який стільки останній час зробив, щоб відновити свою територіальну цілісність, розуміння позиції кримських татар, інших громадян України в окупованому Криму, які не підкоряються російській окупації, мало би бути дуже таким близьким, бо ми теж намагаємося відновити свій суверенітет над окупованими територіями. І в чому ми допомагали, до речі, Азербайджану. Я сам неодноразово виступав на різних міжнародних майданчиках в якості народного депутата України чи голови Меджлісу кримського народу і доводив позицію нашої держави щодо територіальної цілісності Азербайджану і що вона має бути відновлена. Тепер це зроблено Азербайджаном. І тут же треба говорити про те, я не хочу дуже детально уходити в цю тему, але це стало можливим завдяки, зрозуміло, в першу чергу зусиллям, власне, азербайджанського народу, але ж завдяки тому, що Росія зараз дуже послаблена в результаті її нападу, війни проти України, і стався такий шанс, щоб відновити територію азербайджанську, і Баку би міг би в цій ситуації виступити захисником українських громадян, як цивільних заручників, так і військовополонених. В ситуації, коли він вибудовує, Баку, я маю на увазі, особливі стосунки з Москвою. Політика – це в першу чергу прагматизм. Да? Яка вигода має бути у цих країн? Інтерес який? Тут ми маємо дуже чесно сказати щиро один одному і всім тим, хто нас слухає, дивиться, це питання власної безпеки. І кожний правитель кожної держави, він виходить з позиції захисту інтересів своєї держави. Можливо, ми не завжди цього усвідомлюємо, але така позиція була і буде з боку всіх країн. Але нам, в ситуації, коли ми ведемо війну проти агресора, який нависає своїми загрозами над всім світом, в тому числі над Азербайджаном потенційно, нам, які зараз виборюють свою свободу, хочеться, щоб ті країни, які захищають свої інтереси, і це абсолютно виправдано, щоб вони ще виходили без принципів, цінностей, тих, які закладені в уставі ООН, міжнародному устрої, і яких вони вимагають для себе, тобто територіальна цілісність і суверенітет нашої держави. І тому нам хотілося б, щоб вони об'єднували цей підхід, власні інтереси, які вони захищають, і повага, яка переходить в практичну дію щодо тих цінностей, на яких вони настоюють для себе. Територіальна цілісність і суверенітет. Ми цього поки що не бачимо. Про це треба говорити, про це треба закликати. Тут не треба не ображатися, не докіряти, тим більше тут не треба звинувачувати. Треба працювати зі всіма країнами, щоб вони до нас відносилися саме так, як хочуть, щоб до них відносилися. Далі в ефірі ми детальніше поговоримо про співпрацю з Туреччиною. Повернемося до нашої студії за декілька секунд.
Крим має бути повернутий до складу України, оскільки це є вимогою міжнародного права. Про це заявив президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган у зверненні до учасників саміту «Кримська платформа». Давайте послухаємо. Bu seneki zirve В цьому році саміт збігається з 80-ю річницею депортації кримсько-татарського народу. Страждання кримських татар, яких силою вигнали з їхньої батьківщини, не зникли, і їхні шрами не затягнулися. Страждання тільки загострилося через анексію Криму, яку Туреччина ніколи не підтримувала і відмовляється визнавати. Наша підтримка цілісності, суверенності та незалежності України непохитна. Повернення Криму до складу України є вимогою міжнародного права. Забезпечення безпеки та добробуту кримських татар, одного з корінних народів Криму, є одним із пріоритетів нашої зовнішньої політики. А до нашої розмови приєднується Ганна Шелест, директор програми студії безпеки Ради зовнішньої політики «Українська призма». Вітаю вас, Ганна. Добрий день. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган про український Крим каже з 2014 року, а іноді двічі на рік. І ця промова на саміті була очікуваною. Про це казали і навіть інші лідери. Але чому саме слова Ердогана привернули таку увагу, зокрема, ЗМІ? Тут дійсно віддаємо належне турецькому президенту в незалежності від його іноді неоднозначних заяв щодо Російської Федерації у питаннях Криму, належності Крима і взагалі ситуації з правами людини там. І його позиція, і позиція держави Туреччина, починаючи з 2014 року, абсолютно чітка. Це українська територія, і Російська Федерація не має права поводитися себе таким чином, як вона поводиться більше 10 років. Інше питання. Тому саме зараз звернули увагу, мабуть, через те, що в останні місяці заяви турецьких політиків були не дуже, скажімо так, прозахідними, проукраїнськими в контексті і ситуації на Близькому Сході, і у відносинах з Російською Федерацією. Тому, відповідно, такий загальний, скажімо так, несприятливий фон, на якому контрастували дуже ці заяви, якщо не слідкувати за турецькою позицією на постійній основі. Чому турецький лідер підтримує повернення України Криму і разом з тим хоче вступити до БРІКС, де присутня Росія? Бо турецька зовнішня політика – це в першу чергу про Туреччину і про національні інтереси, а також про певні політичні інтереси всередині Туреччини, які є на сьогоднішній момент. А питання Криму – це питання двосторонніх відносин з Україною в першу чергу, потім це безпека в Чорноморському регіоні. Навіть не знаю, це, мабуть, найперше навіть до відносин з Україною – це, звичайно, ставлення до кримських татар і велика кримська татарська спільнота в Туреччині, яка є серйозною силою. Але при цьому, коли ми говоримо про відносини з Російською Федерацією, для Туреччини це в першу чергу економіка і енергетика. Друге – це балансування проти Сполучених Штатів і взагалі, скажімо так, тоді, коли не згодна Анкара офіційно з певними вимогами або ображена на щось до європейських столиць. Це періодично змінюється, і ми бачили ці заяви не тільки щодо БРІКСу. БРІКС просто став такою, можливо, яскравим прикладом в останній час. Але це було і тоді, коли загострюються перемовини щодо європейської інтеграції Туреччини, і Туреччина шукає альтернативи, щоб показати, що ви не єдині, до кого ми можемо йти. І коли загострюються заяви щодо ситуації з правами людини в Туреччині, то теж відразу можна бачити інші зовнішньополітичні орієнтири і заяви від турецького лідера. Ну і в даному випадку БРІКС на сьогоднішній момент інші країни, включаючи Китай в першу чергу, намагаються позиціонувати як таку певну економічну альтернативу. І турецький лідер, маючи проблеми економічні дуже серйозні всередині країни, по-перше. По-друге, відсутність перспективи європейської інтеграції на сьогоднішній момент по багатьом причинам, відповідно, і хоче продемонструвати для власного виборця, що от є БРІКС, це впливові держави, Бразилія, Китай, тобто він же не представляється як російський альянс, він представляється саме як всі інші економічні потуги, які включаються до цього. І Туреччина, як регіональний лідер, теж повинна бути частиною цього об'єднання.
Ну, було багато інформації про те, що зараз мала відбутися чи має відбутися зустріч президента Росії Путіна з Ердоганом. От як ця заява на платформі може повлияти на цю зустріч? Тут достатньо важко сказати, тому що постійно в нас є крок вперед, крок назад з турецької сторони щодо заяв по відношенню до Російської Федерації. Відповідно, Російська Федерація теж це розуміє. А в офіційній заяві тут ображається, далі намагається все ж таки налагодити діалог, бо вони розуміють свою залежність. По-перше, для них важливо, щоб Туреччина не була от повністю чітко однозначним союзником альянсу, а залишала двері трішечки відкритими для діалогу з Російською Федерацією. По-друге, в них продовжується активний діалог по Близькому Сходу. А по-третє, це економіка. Давайте не забувати, скільки товарів йде по різним схемам через Туреччину на російський ринок. Тому Російська Федерація теж дуже залежна від цієї можливості, від літаків до економіки. І вони не будуть просто так хлопати дверима і тільки через цю заяву, в якій немає нічого нового, псувати відносини з Ердоганом. Інше питання, що Туреччина дуже цікава по якби класика східної дипломатії, як вони ставляться до цього візиту. З одного боку, так, двері відкриті, ми чекаємо на російського президента, є про що поговорити, але при цьому забороняють супроводжувати його літак російськими військовими винищувачами, чітко демонструючи, що все ж таки членство Туреччини в НАТО, в Північно-Атлантичному альянсі є чимось таким не просто аксіоматичним, а стратегічно важливим для Туреччини. Тому навіть заради російського президента вони не збираються змінювати правила своєї протиповітряної оборони. Дякую вам дуже, дякую за те, що долучились до розмови. З нами на зв'язку була Ганна Шелест, директор програми студії безпеки Ради зовнішньої політики «Українська призма». Ви слухаєте Радіо Крим Реалії. Кримчани мають право знати. Рефатага, цікаво дізнатися вашу думку з цього приводу. Ну, пані Ганна сказала найголовну думку, що Туреччина, як і кожна країна, буде виходити з власних інтересів. Її власний інтерес полягає в тому, щоб забезпечити свої інтереси в цьому широкому географічному просторі, чи геополітичному просторі, Чорне, Середземне море. Це дуже важлива сфера. І тут зрозуміло, що Туреччина буде максимально забезпечувати баланс, як мінімум, для забезпечення своїх інтересів. І цей баланс, він зводиться до того, що Росія не може домініювати в цьому просторі. І тому Туреччина, це відповідає підвалинам її державної зовнішньої політики, спиратися на принципи міжнародного права, особливо що стосується територіальної цілісності держав. Але в цьому нашому випадку це вона робить підкреслено, підтримуючи територіальну цілісність української держави. Це дійсно відповідає цілям і завданням турецької держави. Це відповідає її зобов'язанням по всіх міжнародних договорах і входженню в міжнародні організації, як ООН і таке інше. Тут Туреччина послідовна. Вона ніколи не буде допускати, щоб були зазіхання на її територію, і вона також послідовно буде підтримувати територіальну цілісність інших держав. Це перше. По-друге, говорячи про Крим, мені здається, тут пан президент Туреччини, він навмисно використав такий термін, який говорить на обов'язковість від того, що ми чули з 2014 року, коли говорилося, що Туреччина підтримує територіальну цілісність української держави і ніколи не визнає і не визнаватиме
анексію Криму. Ну, це теж дуже чітко, послідовна позиція, але тут говориться про те, що Крим має бути повернута Україні згідно міжнародного права. Це трошки інше. Як вимога. Як вимога. І як просто дороговказ для Москви. Ви маєте це зробити. За таким формулюванням може послідувати, може ні, але може послідувати ще більш жорстка позиція Туреччини, якщо це буде потрібно для її інтересів. І тому росіяни звернули на це увагу. Я дивлюся оці 2 дні після Кримської платформи, російські пабліки, всілякі політичні шоу, там іде істерія така. Але і тут права пані Ганна, офіційні російські посадовці або органи управління, вони не реагують на таку позицію. Це говорить про помітне послаблення взагалі Російської Федерації в умовах санкцій, які, якби ми їми були б незадоволені, але вони мають свій ефект і вони працюють. І Росія в умовах все триваючої ізоляції від багатьох сфер економіки, інших можливостей назовні, вона все більш і більш потребує опори на тих союзників, які в неї залишилися, і тому вона тут не буде займати таку публічну жорстку оцінку того, що сказав президент Туреччини. І наостанок, поділіться враженнями від 4-го саміту, можливо, зможете порівняти його з іншими, які були. Дивіться, я коли оцінював Кримську платформу після лютого 2022 року, я говорив про те, що можливо, не зовсім усвідомлюючи, що буде така масштабна агресія Росії, тобто повномасштабна війна проти України розв'язана у лютому 2022 році, але ми інтуїтивно до неї готувалися, в тому числі через скликання Кримської платформи у серпні 2021 року, бо тоді сталося, знаєте, така репетиція, в першу чергу, європейських країн, але і Америки, і Канади навколо Криму і навколо України. Це була така певна форма мобілізації задля того, щоб забезпечити територіальну цілісність української держави. З повномасштабною війною Росії проти України вже наші союзники більш підійшли до цього більш підготовленими, і ця подальша згуртованість, вона спиралася на серпень 2021 року. Зараз можна було би сказати, що питання Криму стало частиною взагалі питання російсько-української війни, і ми всі розуміємося, що звільнення Криму, воно можливо лише з перемогою в цій війні. Але дуже важливо, щоб ми під цим, і в цьому розумінні, що ми маємо відновити територіальну цілісність української держави, і без цього не може бути досягнуто перемоги, щоб ми весь час акцентували увагу міжнародної спільноти на Криму і на кримській ситуації, і на питанні і подальшого розвитку Криму уже звільненого в складі української держави. І в цьому такому розумінні я задоволений результатами, оскільки я зараз тепер дуже чітко собі уявляю, я в цьому переконаний, що ніхто ніколи не погодиться в світові на будь-які натяки, що можна було би вести якісь переговори, торги щодо якоїсь частини української території, зокрема щодо Криму. На це вже ніхто не піде. І не піде в першу чергу український народ, і українська держава не піде, але тут навколо нас будуть всі наші партнери. І тепер я точно знаю, що питання подальшого розвитку Криму, українського Криму, воно буде постійно під опікою не тільки української держави, але і міжнародної спільноти, бо ця війна розпочалася з Криму,
і вона має завершитися звільненням Криму, але тепер, після цієї війни, ми маємо встановити абсолютні гарантії щодо неповторення того, що сталося, і в цьому нашому слідуванні щодо неповторення Крим завжди буде займати, український Крим, особливе місце, і він буде завжди під опікою міжнародної спільноти. Дякую вам дуже. Гостем нашої студії був голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рифат Чубаров. Ми говорили про саміт Кримської платформи, повернення кримських бранців Кремля і роль у цьому процесі мусульманських країн. Це все на сьогодні. Підписуйтесь на Крим Реалії, вмикайте сповіщення про нові відео, але будьте обережні з лайками та репостами нашого контенту, оскільки в Росії на тимчасово окупованих нею територіях Крим Реалії визнано небажаною організацією. Бережіть себе. Це був спільний проєкт Української служби Радіо Свобода та Українського радіо. В студії для вас працював Роман Спірідонов. Повну версію дивіться на нашому YouTube-каналі. Кримчани мають право знати.